базові потреби. Ми задовольняємо завжди їжу, засоби гігієни, якісь першочергові речі, одяг. А все ж таки діти наші, вони, незважаючи на те, що відбувається навколо, вони ростуть. І час іде, і розвиток їх не зупиняється. І цей розвиток багато в чому залежить від тієї атмосфери, яка є. На жаль, вони також, хтось показує, хтось переживає це в собі, як кожна людина. Але час йде, час плине. І, звичайно, незважаючи на обставини, хотілося, щоб діти отримували достойний розвиток. І в них такий неймовірний потенціал, який необхідно розвивати. І я дуже вдячна дитячому фонду ООН, ЮНІСЕФ за те, що вони долучаються і до задоволення базових потреб, і ті потреби, про які ми, на жаль, в даний час іноді не приділяємо достойної уваги. І завдяки тим наборам і для раннього розвитку, і для арт-терапії, для більш дорослих дітей, які ми отримали в кількості 200 одиниць, 94 для молодшого віку, 106 для старшого, ми маємо змогу приділити увагу нашим дітям саме в цій сфері. Я дуже вдячна тим територіальним громадам, а їх у нас наразі 40 з нашого